дивись, які класні батути. Ось би пострибати. У мене грошей немає. Будь ласочка, ну будь ласка. Та кажу ж, грошей немає. А ми знаємо, де безкоштовні батути. Де? У будинку дитячої та юнацької творчості. Мені батьки казали, що він виграв проєкт громадського бюджету. Проект? Це що? Якого бюджету? Та ви взагалі нічого не тямите. Пішли, самі все побачите та почуєте. І скільки це все? Це реалізація конкурсу «Громадський бюджет» проєкту «Цікавинки для янголят» Чугуївського будинку дитячої та юнацької творчості. Чому ДДЮТ вирішив подати проєкт? Коли ми дізналися, що є такий конкурс, вирішили спробувати та стати його учасниками. Ми вже мали багато цікавих ідей, а громадський бюджет – це реальна реалізація цих ідей. Які проєкти було реалізовано та подано за ці роки? Перший наш проєкт мав назву «Святий Миколай. Новорічні свята розпочинай». Ми закупили багато обладнання світлового, музичного, костюми для новорічних заходів. Другий проєкт це мав назву «Українські традиції. Крок у майбутнє». Теж поповнили нашу матеріальну базу дуже крутими, класними українськими костюмами, якими можуть користуватися не тільки наші вихованці, та й дорослі нашого міста. А у цьому році ми подавали два проєкти на участь – малий і великий. Великий – це студія звукозапису, до речі, який подали учні Чугуївського учнівського парламенту, його вихованці. І він вже майже закінчує свою реалізацію. А малий проєкт «Цікавинки для янголят». До речі, його реалізацію ви вже бачите. Це ведмеді, батути, столики розвивальні, футбол. Нехай малеча грається, а ми підемо та дізнаємося, що таке громадський бюджет і як взяти в ньому участь. Доброго дня. Що таке громадський бюджет? Громадський бюджет складається з грошей, які платимо ми, громадяни України. Чи брали ви участь у громадському бюджеті? Звичайно. Не знаю. Не знаю, из чего он складывается. Наверное, из налогов. Я так понимаю. А ви брали участь у громадському бюджеті? Ну, наверное, вот то, что ухоженный парк. Наверное, все подметено, красивые цветы. Чи брали ви участь у громадському бюджеті? Як саме? Так, як мешканець міста вже 5 років я голосую, обираючи проекти, і деякі з них стали переможцями. І 2 роки поспіль я подавала проекти. На жаль, вони не мали підтримки у наших мешканців, але я не втрачаю надію, що колись я стану переможцем громадського бюджету. Давай завітаємо до міської ради. Там, напевно, все роз'яснять. Тетяна Валеріївна, що таке громадський бюджет? Найефективніший інструмент електронної демократії, який надає кожному жителю
нашої громади брати участь у розподілі коштів місцевого бюджету через створення проєктів та безперервне голосування за них. З якого року існує ця ініціатива? За ініціативи міського голови у 2016 році створено сам процес громадського бюджету. Започатковано розроблення положення про громадський бюджет, створена робоча група, а реалізація проєктів вже почалася з 2017 року. Всього за історію конкурсу подано 138 проєктів. За роки існування проєкту реалізовано 25 ініціатив на загальну суму 1,7 мільйонів гривень. Такі цікаві проєкти можна назвати як створення шахового майданчику в сквері Слави, облаштування місць загального користування, обладнання доріжок, обладнання у віддалених мікрорайонах зупиночних павільйонів, створення спортивно-ігрових майданчиків та інші цікаві ініціативи, які започатковані і реалізовані. Чи можуть діти брати участь? Так, підлітки, починаючи віком з 14 років, які мають при собі паспорт в віді ID-картки та реєстрацію проживання, можуть брати участь у громадському бюджеті при подачі проєктів та голосуванні за проєкти. Що змінилося у зв'язку зі створенням територіальної громади? Буде оновлено положення по громадський бюджет, створено новий склад робочої групи і поступово буде долучено всю громаду до цього процесу. Територія наша збільшилась, мешканців збільшилась, тому процес громадського бюджету буде активнішим і успішнішим. Ви зрозуміли? Громадський бюджет – це цікаво? А вже ж, саме ти вирішуєш, на що йдуть виділені кошти. Голосування проходить прозоро, і ти можеш вплинути на цей процес. Вже наступного року ти бачиш, як твоя ідея втілюється в життя. Це можливість вплинути на місце, де ти живеш. А що для цього потрібно? Сформулюй ідею, чого саме не вистачає громаді, що можна покращити. Обери назву. Заповни онлайн-заявку на сайті. Розкажи про свій проект друзям та отримай підтримку громади. Саме ми можемо змінити громаду!